Третья волна коронавируса в Украине набирает обороты. Лишь 4 области в Украине остались в желтой зоне распространения коронавируса. Днепропетровская, Кировоградская, Ровенская, Харьковская. 4 области по-прежнему остаются красными. Министр здравоохранения Максим Степанов заявил, что в Украине пока не будут вводить локдаун из-за вспышки коронавируса. Однако украинцы должны строго придерживаться карантинных требований. На этой неделе установлен рекорд суточной смертности пациентов с коронавирусом по Украине. 17 марта умерло 289 человек. Это максимальный показатель с начала пандемии в нашей стране. Власти Львова объявили на своей территории режим жесткого карантина из-за переполнения больниц пациентами с коронавирусом. Такое решение было принято местными властями напрямую, не дожидаясь рекомендаций правительства и Министерства здравоохранения. Городской глава подчеркнул, что динамика госпитализации во Львове не снижается уже на протяжении длительного времени. В Киеве ужесточили карантин. Жесткие ограничения в столице начнут действовать с 0 часов 20 марта, в ночь с пятницы на субботу. Об этом заявил Виталий Кличко на срочном брифинге в четверг. Ситуация распространения вируса без перебільшення загрозлива. Уряд поки не вніс Київ до червоної зони, ми перебуваємо в помаранчевій. По словам мэра, в столице за минувшие сутки было зафиксировано более 1000 инфицированных коронавирусом граждан. За 24 часа попали в больницу почти 200 человек. Более того, на сегодняшний день заполняемость коек в больницах города более 70%. Эти обмеження мы запроваджуємо на 3 тижні до 9 квітня включно. И что касается Славутича, то по данным на 17 марта всего заболело 1385 человек, госпитализировано 18 человек, а в среду сделано 50 ПЛР-тестов. После получения положительных тестов от 50 экспресс-тестов. Результаты тестов ПЛР будут готовы к пятнице. Найбільший показник, який ми мали за період всієї пандемії в місті Славутич, це 343 особи. Однак, звісно, що заспокоїти нас це не може, оскільки ми бачимо, як останнім часом одна за одною області України долучаються у перелік червоних зон, де запроваджуються відповідні заходи карантинного обмеження. Наразі Київська область входить до помаранчевої зони, ситуація досить суттєво загострюється по місту Києву, як ми можемо бачити із засобів масової інформації. За минулу добу понад 15 тисяч осіб захворіли на COVID-19. І тому, звісно, що ми повинні брати це до уваги, бачити, що загострюється в цілому по Україні ситуація. І, звісно, що не забувати дотримуватись заходів безпеки, дбати про своє здоров'я, про свою безпеку, про здоров'я і безпеку оточуючих, врешті-решт про здоров'я і безпеку лікарів, які надають допомогу славутичанам у лікуванні цієї хвороби. Лікарня забезпечена всім необхідними ліками, киснем. 30 ліжок, які розгорнуті, вони всі забезпечені киснем, в тому числі і через киснову мережу. Достатня кількість є кисневих концентраторів. І досить кваліфікована допомога надається нашими лікарями, за що їм наша безмежна подяка. Носимо маски, миємо частіше руки, і тоді наш шанс не захворіти, він значно підвищиться. І звісно, що та кампанія по вакцинації, яка розпочата в Україні, в місті Славутичі, також потрібно до неї долучатись, відповідно до тих переліків, які будуть складатись. І коли наші медики будуть пропонувати пройти вакцинування, щеплення, то, звісно, що не відмовлятись і зважити ризики від хвороби і ті додаткові можливості уникнення цих ризиків, які дає нам щеплення. За весь період пандемії 1385 славутичан, на жаль, захворіли на цю хворобу. Це понад 5% від всього наявного населення в місті. Маємо, на превеликий жаль, і 11 летальних випадків осіб, які мали захворювання на ковід. І це також ще один раз, черговий раз звертає нашу увагу на необхідність дотримання тих порад медиків щодо
соціальної гігієни.